Мої вітання усім, хто зараз з нами. Чотири українські медіахолдинги заблокували сигнал на супутниковому телебаченні, повідомив представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Михайло Зубик. В області супутникове телебачення підключене до 20% користувачів. Що це означає для інформаційного простору регіону, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною політичний в'язень Кремля Володимир Балух. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, чи бачите ви загрози у блокуванні супутникового сигналу українських телеканалів, враховуючи те, що російські телеканали залишаються доступними, а Росія веде проти України війну, в тому числі інформаційну? Ну, звичайно, це дуже таки потужний удар по тих українцях, навіть не так скажу, по тих людях в Криму, які, принаймні в Криму, бо я є кримчанин, які живуть з українським серцем, там, з Україною всередині. Я це не з чуток знаю і не з якихось там інформагенцій, а в мене мати дивиться виключно українське телебачення на супутнику. Ну, в Криму дуже багато, завжди був поганий зв'язок, ну, сигнал телебачення, тому особливо в сільській місцевості люди встановлювали собі тарілки. І навіть ті, хто там відверто там підтримував Росію, цю агресію, анексію, окупацію Криму, вони досі дивляться українське телебачення також. Тому це, да, це такий дуже важливий момент от в протистоянні нашому у війні із агресором і в першу чергу в інформаційній війні. Я не думаю, що народ не знайде, люди не знайдуть виходу з цього. Я так думаю, що зламають зрештою ці всі захисти. І з часом все одно ті, хто бажає дивитись українське телебачення, все одно будуть його дивитись, незважаючи на, там, на всі заборони. Але таким чином відсікається та частина людей, на які так чи інакше, але вони все одно дивились українське телебачення. Я це знаю достовірно, що незважаючи ні на що, навіть там без підтримки України, але українські принаймні новини вони точно дивились. Ну, і все ж інформаційний простір України. Наскільки він вразливий до зовнішнього впливу, саме зокрема України, до впливу Росії? До агресії Росії? Ну, тут взагалі не пахане поле. Знаєте, я зараз в Києві живу, і я включаю, ну, я не проводив, як квартиру придбали, там було таке телебачення, і там десь порядка 50 каналів, ну, десь плюс-мінус от в цих межах там є, але я, ну, об'єктивно скажу, зараз три чверті російськомовні канали. Ну, принаймні, продукт, там є, там, наприклад, там ТВ-100, тисяча, оці канали. І по інших українських каналах російськомовний продукт постійно крутиться і транслюється. І, ну, це, я власну думку скажу, низької якості там телевізійний продукт, не інформаційний, а просто телевізійний. А це, зрештою, це також елементи ідеологічної і інформаційної війни впливу. Тому, звичайно, він надзвичайно вразливий. І держава у вигляді навіть просто прийняття рішень. Я зараз навіть не кажу про фінансування там і інші речі. А от на рівні прийняття рішень якихось там законодавчих, просто керівних якихось рішень, ну, настільки недолугі робить кроки от в плані інформзахисту, ну і взагалі ідеологічної боротьби, інформаційної боротьби, що, ну, навіть я не усвідомлюю, хто б міг би зараз навести якісь контраргументи.
Які регіони України зазнають найбільше агресії інформаційної від Російської Федерації? Зокрема, що можете сказати про Крим? Тут все дуже просто, звичайно, схід, південь України найбільшому піддаються цьому атаці. До речі, я от, да, в плані інформаційної там, вразливості України, от чомусь такий оператор, український інтернет-провайдер, як вони там правильно звуться, Тріалан є така на всю Україну відома компанія, от чомусь отак от тихо, ніде про це не говориться, але чомусь п'ятий канал вони відімкнули відмовлення. Натомість, знову ж таки, російськомовного продукту там вистачає, і його доля тільки збільшується останнім часом, на жаль, на превеликий жаль. І, а що стосується найбільш вразливих регіонів, ну, я сказав, Схід і Південь України, Крим, то взагалі тут, знаєте, я ще раз повторюсь, люди, які без України не уявляють собі там, принаймні, перегляд телевізійних якихось програм, вони не уявляють своє життя без того, щоб переглядати українське, вони знайдуть вихід якийсь і буде. Я сподіваюся, що все буде зроблено у нас таким недолугим чином, що люди швидко зламають ці коди і продовжуватимуть дивитись українське телебачення. Але... Ну, що я можу сказати з приводу дій влади? Чи бачите ви загрози для інформаційного простору, що стосується російського впливу? А вони нікуди не зникали, ці загрози. Росія завжди вела агресивну політику в цьому напрямку. І, ну, навіть можна скільки завгодно прикладів зараз пригадати. Наприклад, ті самі вишки. Да? От для чогось використовувались державні кошти українські, для того, щоб вишки там ставити начебто для трансляції на Крим. При тому, при всьому, що всі чудово бачили, розуміли, що вони будують тут втричі потужніші вишки. І південь, я ж кажу, південь, куди достають їхні транслятори, навіть без супутникового якогось телебачення, він все й заражений цією бацилою під назвою російська пропаганда ТВ. На ваш погляд, які шляхи мали б відбуватися в Україні, які кроки для захисту інформаційного простору від негативного зовнішнього впливу? Знаєте, я не є великим спеціалістом у цьому питанні, да? Але в першу чергу усвідомлюю таку річ, що, ну, по-перше, держава або ті люди, які уособлюють зараз державні інституції влади, які, ну, зараз на цих посадах перебувають в даний момент історії української, в них інше завдання, на мою думку, те, як я бачу, що відбувається в країні. Перед ними стоїть інше завдання, навпаки, зробити інформаційний простір України ще більш вразливим по відношенню до Росії. От, що потрібно Україні? Ну, тут дуже просто порядних і патріотичних людей у владу. І з цього все розпочинається. Щоб ми там не казали про устрій, про ідеологічні якісь напрямки, але при будь-якому устрої держави, якщо при владі люди непорядні, непатріотичні знаходяться, ну, годі чекати якихось позитивних змін. Нагадаю, ми спілкувалися з політичним в'язнем Кремля Володимиром Балухом. Він сьогодні провів патріотичний урок в українській гімназії імені Івана Франка. Як це було, подивимося у сюжеті. А потім у студії чекаємо соціолога Андрія Гірняка. Будемо говорити про те, яким телеканалам надають перевагу жителі Тернопільщини і як це впливає на громадську думку. Дочекайтеся.
В актовій залі гімназії Володимира Балуха зустрічають оплесками. Урок проводять у формі діалогу. Учні і вчителі ставлять запитання, Володимир Балух відповідає. Я хочу вас запитати, як ставитися ви до розведення зараз нинішніх наших? На жаль, чи на щастя, я не бачив цього моменту. Я тоді був ще в тюрмі, коли просто розвели всю Україну, я так розумію. Тепер вже я це остаточно розумію, що розвели всю Україну за допомогою того самого телебачення, застосування тих самих кегебістських технологій. Під час уроку Володимир Балух пригадав історію про те, як борщівські майстрині вишили і передали йому вишиванку. Це було у червні 2019-го, ось так вона виглядала. Володимир Балух каже, такий вчинок надихнув його написати вірш. В них доля України вишивана з тих, хто всупереч родині, ні в поточних, карбують хрестиком на полотні з ниток простих. Свігенний кот із впертістю і завзятістю в комах, ще є незламним і непереборним в віках. По завершенню патріотичного уроку Володимиру Балуху аплодували стоячи. Дуже цікаво знати, що робиться не на Західній Україні, від людини, яка там була, і від людини, яка жила там, яка бореться з агресорами. В силу того, що більшість школярів не цікавляться самими в'язнями, їм більше важливі актуальні новини, тобто, наприклад, недавно це було розведення військ, вони не знають про те, які умови тих політв'язнів. Це допомагає формувати правильну соціальну орієнтацію підростаючого покоління. Володимир Балух розповів, Тернопіль – четверте місто, в яке він приїхав, щоб поспілкуватися із молоддю. Мені просто телефонували мої земляки, які виїхали з Криму і тут працюють у школах в київських. І просто бачачи, що відбувається, у вихованні дітей є необхідність в живому спілкуванні. Вперше це вони почали мене запрошувати на зустріч. Це завжди для мене дуже важко, бо це дуже зворушливо. З України все буде гаразд. Доки в нас є такі і вчителі, і такі учні, то в Україні є майбутнє. Ми продовжуємо наш ефір. І у студії член Асоціації соціологів України, кандидат психологічних наук, доцент НЕУ Андрій Гірняк. Доброго вечора. Доброго вечора. Отож, хочу поставити запитання таке. Яким телеканалам надають перевагу жителі Тернопільщини відповідно до соціологічних досліджень? Це відключення каналів чи кодування стосується найбільше рейтингових каналів. Не тільки в Тернопільській області, але й в Україні, зокрема. І, відповідно, якщо взяти десятку найрейтинговіших каналів в Тернопільській області, то якраз усі вони попадають під цю ініціативу кодування. Зокрема, якщо брати загалом Тернопільську область, всі 17 районів і місто Тернопіль, то на першому місці майже 40% респондентів надають перевагу каналу 1+1, на другому місці СТБ – це 22%, на третьому місці Інтер, на четвертому – Україна, потім новий канал, ICTV, UA1, і п'ятий канал замикає вісімку найрейтинговіших каналів. Це якщо брати на загал. Якщо ж брати суто політичні якісь ток-шоу і новини, то однаково на першому місці залишається 1+1, але на другому місці вже буде Інтер, а на третьому місці СТБ. І як бачимо, що фактично це стосується не одиничних якихось аспектів, а приблизно 30%, якщо в масштабі України, у нас трошки менше в західному регіоні, а так 30% сімей користуються
супутниковим телебаченням. Щоб ви розуміли, це приблизно 4,5 мільйонів сімей. І, відповідно, це така досить важлива соціальна, політична і навіть соціально-економічна проблема, тому що мовне питання і просування певних інтересів, воно виходить за межі суто якихось соціально-освітніх чи побутових. Як повідомили у Національній раді з питань телебачення і радіомовлення, кодування супутникового сигналу українських телеканалів – це безпосередньо справа телеканалів. Тобто вони мають право вимагати, зокрема, кошти за перегляд їхніх програм. І все ж таки, враховуючи інформаційний простір, як ви оцінюєте таку ситуацію? Звичайно, це є європейська практика. Але, відповідно, потрібно враховувати контекст, в якому це відбувається. І, відповідно, ця світова практика дійсно кодування, чи вона зараз актуальна саме в момент гібридної війни, інформаційної війни з Росією. Тому що завдання влади якраз здійснювати якусь стратегію, політику провадження. Якщо я вас запитаю, які мови вивчають наші діти зараз в школі? От які? Назвіть, будь ласка. Українська мова, англійська мова, російська мова. Англійська, російська, німецька, французька. Назвіть тепер лідерів світових, які, скажімо так, задають тон в політиці і в економіці. Це Німеччина, Франція, Британія і Сполучені Штати. Тобто це не випадково, що лідери соціально-економічних, політичних аспектів, вони нав'язують завжди оцю свою політику і завжди раб говорить мовою свого господаря. Завжди колонії вивчають мову своїх господарів. І ніколи господар не буде розмовляти на мові раба свого. Відповідно, це соціально-економічне питання, і воно глобальне. Не можна так ставити питання, що це стосується тільки цих мовників. Франція затрачає мільйони євро на поширення французької мови за межами Франції, Британія і Сполучені Штати мільярди витрачає. В нас постійно оголошують рік англійської мови в Україні, рік французької мови. І ми одержуємо величезні грантові якісь надходження або ж просто якісь субвенції з закордонні, щоб нав'язувати і поширювати це поле соціально-політичне. Розумієте? І це боротьба двох світів – франко-саксонського і російського світу. І Україна зараз на вододілі. Тобто це боротьба, експансія цих мовних… Експансія культурна відбувається через мовну, в першу чергу. І якщо Україна не веде своєї мовної політики і зводить питання, скільки це 50 гривень, чи буде мовнику, чи не буде, це держава має бути регулятором в цьому питанні. І якщо вони мають право на відстоювання, ці приватні компанії, то, відповідно, держава має забезпечити альтернативу, гідну альтернативу. Що в нас зараз виходить? Що ми можемо не просто українську мову нав'язувати, ми маємо вигравати в якісному контенті. Тільки так, коли людина захоче вімкнути і подивитися українське. А виходить, що ми все якісне відсікаємо від глядача, а залишаємо все низькорейтингове. Розумієте? І це питання не тільки, я тут не погоджуся, трошки вступлю в дискусію з попереднім спікером Володимиром Балухом, тому що він каже, що це питання Криму, так, безперечно, і зараз Луганщини і Донецька. Думаєте, вони будуть мати змогу? Їм потрібно приїхати на Україну, купити собі приставку і щойно тоді використати її. А згадайте, будь ласка, мадярсько-угорський інцидент.
А це Західна Україна, західніше нема. Коли діти в цьому регіоні не знають української мови. Вони суто володіють тільки угорською. Вони не можуть навіть асимілюватися і адаптуватися в українському просторі. Як для них це буде, наприклад? Тобто в цьому питанні є дуже велика політична складова, і держава мала би виконувати в цьому аспекті регуляторну політику. Чи бачите ви загрозу у тому, що залишаються доступними російські телеканали? І як щодо того, чи дивляться жителі, зокрема нашого регіону, російські телеканали? Звичайно, це безперечно одна з загроз, тому що, скажімо так, свідомість працює, вона налаштована на ту мову, якою, скажімо, людина мислить, і якщо наші діти, які не живуть вже в російському просторі, але їм пропонуються російські мультфільми, які є якісні, і вони, не вивчаючи російської мови, уже, скажімо так, в їхній свідомості переважає ряд російських саме фраз, певних образів певних. Коли їм нав'язуються там фільми, скажімо, про Альошу Поповича чи Іллю Муромця, образ князя київського, злодійкуватого і розумово нерозвинутого сильно. Так? І це комічний персонаж, який прищеплює ще з маличку комплекс певної меншовартості. Так, що все українське – це щось таке недолуге, злодійкувате. І, відповідно, ясно, що їхній контент якісний і наш, який залишиться менш якісний, буде ще більше мати виграшну позицію. Які українські телеканали залишаться доступними на супутниковому телебаченні, розповість моя колега Ірина Трилюк. У тернополянки Ніни Букачевської підключена супутникова тарілка. Вона ловить більше 100 каналів, серед них і центральні українські. Жінка каже, їх майже не дивиться. Усі новини переважно дізнається з інтернету. Я дивлюся пару заграничних, і де йде служба Божа, і новини. А більше мене нічого не цікавить, тому що мені ці канали не цікавлять. Що мене цікавить, що мені треба, то я дивлюсь на комп'ютері. Там я довго сижу, там мені що треба, новини, все, кіно, все, я там дивлюсь, мене навчили внучки. 28 грудня на сайті Нацради України з питань телебачення і радіомовлення розмістили інформацію, що з 28 січня телеканали чотирьох медіахолдингів України будуть заблоковані на супутниковому телебаченні. Про це повідомив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України в Тернопільській області Михайло Зубик. На сайті повідомляє, що це може послабити рівень інформаційної безпеки України. Закодувати свій сигнал планують 24 телеканали. Українські медіагрупи таке рішення пояснюють тим, що таким чином хочуть посилити захист своїх авторських прав на телевізії. Продукт. Щоб дивитися закодовані канали, треба купити тюнер від одного із двох офіційних провайдерів – Viasat чи Extra TV, або ж перейти на інші види платного телебачення – кабельне, цифрове Т2, або ж інтернет-сервіси ОТТ та APTV. За словами директора тернопільської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку і телебачення Романа Макара, наразі на Тернопільщині є 10 веж, з них пристроями Т2 обладнані 5. На 5 в вежах нашої області встановлені передавачі цифрового телевізійного мовлення. Це від 1 кВт до 100 Вт. Планується формування 7-го мультиплексу, де провайдером телебачення буде концерн радіомовлення, радіозв'язку і телебачення. Такі передавачі будуть встановлені на 6 опорах нашої області. Це з потужностями від 2 кВт до 100 Вт. Це дасть змогу розширити зону покриття нашої області телевізійним сигналом. Особливо це буде відноситися до району Монастирського, Борщівського, де цифрове телебачення на сьогодні відсутнє майже зовсім. На сьогоднішній день орієнтовно це 50% нашої території області мається на увазі, покривається цифровим сигналом.
коли ми запустимо свій сигнал, це буде десь порядка 70-80%. За словами Романа Макара, слабкий цифровий сигнал в області зараз у Заліщицькому, Борщівському, Кременецькому районах. Директор департаменту мовлення холдингу 1+1 Медіа вважає, що кодування зменшить піратство на телевізійному ринку. По-перше, у нас є зобов'язання перед правовласниками контенту, який ми закупляємо. По-друге, це боротьба з піратством. Закодувати сигнал своїх каналів хотіли ще 7 років тому, розповідає піар-директор медіагрупи «Україна» Олена Шрамко. Та через повільну відмову від аналогового телебачення зробити раніше це не могли. Ми, як будь-який бізнес, думаємо, звідки нам отримувати прибутки. Абоненти кабельних мереж, абоненти інтернет-телебачення – всі ці люди сплачують, а лише десь приблизно 4 мільйонів домогосподарств вони не сплачують за цю послугу. І, тобто, ми вирівнюємо в правах наших глядачів. Не планують кодувати свій сигнал інформаційні телеканали «Прямий», «5», «112», «Ньюзван», «24». У відкритому доступі на супутнику залишиться і «Суспільний мовник». В назві «Суспільного» є причина тому, чому ми не кодуємося. Ми суспільне, і люди платять за те, щоб ми робили свою роботу і показували їм результат її роботи. Вони вже заплатили, їм немає за що платити за кодування. Член Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Сергій Костинський вважає, кодувати сигнали в умовах війни та анексії недоречно, бо російські канали залишаться у вільному доступі. Однак це рішення комерційних мовників, тому регулятор на нього впливати не може. На мій погляд, це потрібно робити, але недоречно робити саме зараз, в умовах війни, в умовах окупації. Наші громадяни мають отримувати сигнал всіх українських телеканалів для того, щоб залишатися в українському інформаційному просторі. Жителі анексованого Криму та тимчасово окупованих територій Донбасу зможуть дивитися закодовані канали, каже директор з продажу компанії «Віасат» Антон Юр'єв. Потрібно буде замовити тюнер через інтернет та самому його забрати, приїхавши на підконтрольну Україні територію. Купувати нову тарілку не треба. Ціна тюнера з маркуванням УТБ та новою системою захисту коштує 1099 гривень, а щомісячна плата коливається від 59 гривень до 299 гривень, залежно від пакету. Як ми дізналися з відеоматеріалу, ряд інформаційних телеканалів все ж залишаються доступними, серед яких і «Суспільне мовлення», а також деякі інші інформаційні телеканали. Як ви вважаєте, чи цього достатньо для якісного інформування про політичне суспільне життя країни? Звичайно, недостатньо, тому що вони займають дуже невеличку частку в загальнонаціональному ринку телебачення. Відповідно, тут чітко йде боротьба між матеріальним і ідеальним. Відповідно, в матеріальному аспекті це розвиток ринку платного телебачення, це плюс, але сильне послаблення рівня інформаційної безпеки України. Відповідно, держава має оцю складову і ідентичну, і культуру, і, скажімо так, просування свого контексту в соціально-політичному житті відстоювати. І не тільки в кількісному, бо ми зараз говоримо про кількісний аспект, але й в якісному. Коли, наприклад, діти будуть знати переможців конкурсу української мови Петра Яцика. Хоча б хтось один знає хоча одного, не знає загально. Чи, наприклад, коли ми почуємо на Євробаченні саме пісню українською мовою, тоді ми можемо говорити, що в нас і кількісний, і якісний баланс українськості в державі Україна дотримано. Які можуть бути наслідки в плані інформаційного простору, зокрема його формування на найближчі роки, на вашу думку? Ну, звичайно, ми не побачимо якихось таких грозючих наслідків в короткостроковій перспективі, тому що геополітика – це така субстанція, яка, скажімо, дає результати через 100 і 300 років. На одному мітингу в Прибалтиці один спікер з Росії казав, ми потратили 100 років, щоб вільно розмовляти російською мовою в Галичині. Якщо треба, ми потратимо 300 років, щоб вільно розмовляти російською в Прибалтиці. І це історичні питання, це геополітичні питання, які мужі політичні мали би враховувати не сьогодення, а загалом соціокультурний аспект на 50 років хоча б вперед.
Які шляхи вирішення цієї ситуації мали бути, на вашу думку, щоб захистити інформаційний простір і, зокрема, якісно інформувати і також, зокрема, пропагувати українське в українському телебаченні? Ну, бачите, тут питання комплексне. Не може бути якісний мовник, навіть суспільне, без якісного українського кіно, без якісних українських мультфільмів, без якісних наукових популярних передач і так далі. Тобто це потрібно вкладати кошти в розвиток, відповідно, держава мала би підтримувати ці ніші, так як, наприклад, колись українська книжка була витіснена майже з ринку, а тепер завдяки якісній продукції, поліграфії і малюнкам, вона є затребувана не тому, що українська, а тому, що вона більш конкурентноздатна. І тому підвищувати рівень конкурентоздатності, бо в ринкових умовах тільки такі умови працюють. Але держава має, скажімо так, не урівнювати національні інтереси з, скажімо, інтересами інших країн. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з членом Асоціації соціологів України, кандидатом психологічних наук, доцентом ТНЕУ Андрієм Гірняком. До зустрічі в ефірі.